Феріха, що сталося? Чому ти не встаєш? Просто трохи прихворіла. Послухай, що я тобі скажу. У наш час молоденькі дівчата нічого не розповідають своїм матерям. Але і матері з доньками не діляться. Я про те, що нам нікому більше довіритися. Розумієш? Але думаю, що саме зараз нам необхідно все розповідати одна одній. От я і кажу тобі, доню, якби ми могли поговорити, можливо, це б зменшило наше страждання. Ми могли б розкрити наші душі. Але чомусь не хочемо. Маленькі донечки виростають, віддаляються від нас і носять у серці свій тягар. Вони дорослішають. Так, це правда. Я вийшла з одних дверей дитиною, а увійшла в інші, як наречена. Та дитинство не закінчується за одну ніч. Я подорослішала завдяки вашому татові. Ти кохаєш його? Не знаю, кохаю я його чи не кохаю. Наприклад, зараз, коли дивлюся серіали по телевізору, можу припустити, що це кохання. Раніше я не замислювалася над цим. Ми жили в чотирьох стінах. Завжди думали, як заробити. Боролися за виживання. Отак. Отже, моя Люба, моя красунечко Феріха, ти закохалася в того хлопця красеня з лікарні. Його ім'я і фотографії в усіх журналах. Може, через це ти зараз така виснажена? Ой-ой-ой-ой-ой. Феріха. Спи. Я зараз згадав, коли я вперше приїхав у Стамбул, моя дружина була вагітна. Я так само тримав її за руку. Здавалося, якщо відпущу її, вона щезне в юрбі. Їдьмо. Thank you.
Ти диви, наша зірка прийшла. Королева вечірки. Бачила відео в інтернеті. Вона там точно підкачена. Стрибає, руками махає. Феріха. Ти як? Феріха, скажи що-небудь. Скажи, це правда? Поглянь на мене. Слухай, у мене є друзі, які лікуються, я можу тобі допомогти. Мені не потрібна твоя допомога. Віриш чуткам, які про мене розпускають? Та мені байдуже. Що таке, тьотю Зихра? Нічого, так глянула. У тебе журнали розкидані по всьому ліжку. А, я їх досліджую. О, гляньте, пам'ятаєте? Ми бачили його у лікарні, я вам казала. Ні, ні, я не пригадую. А хто це? Емір. Як? Емір, спадкоємець престолу. Спадкоємець, га? Чому ти цікавишся цим хлопцем? Я досліджую його життя. Наприклад, з ким він зустрічався? Його дівчата схожі на ляльку Барбі. Моделі, актриси, дівчата з вищого світу. Його батьки розлучені. А він живе із батьком у Бебеку. Хочете побачити їхній будинок? Він величезний. Ось, погляньте. Це його будинок? Так. Слухай, Джансу, він що, студент? Звичайно. А? Тільки не знаю, який університет. Про це ніде не написано. Погляньте, це знаменитий Гілс. Що? Трон, який він успадкує. А... Розважається тут зі своїми ляльками Барбі. Ясно. Розважається. Тут пишуть, у нього серед подруг актриси, моделі та дівчата з вищого світу. Тож він, мабуть, не дуже хороший, так? Так, не дуже. Так. Але здалеку все на вигляд ідеально. І безпечно. Але ж небезпечно. Так, але я б хотіла згоріти у цьому полум'ї. Ай-яй-яй-яй-яй. Омар Бей, сідайте, будь ласка. Пані Лара? Думаю, нам по дорозі. Сідай до мене. Дуже дякую тобі, мій джентльменчик. Що це означає? Ти мене похвалила чи образила? Навіть дуже похвалила. Що таке? Вон, поглянь. Тату! Синку, синку. Мій орел. Я йду вниз. Щось принести? Я нічого від тебе не хочу. Я подумала, ти не станеш виходити. Після того, що сталося. Якщо не вийду зараз, не вийду ніколи. Емір так і не зміг відійти від шоку. Та ти що? Якого шоку? Думаю, Емір тільки це вдає. Мабуть, усе про неї знає. І зараз грає роль. Вони обоє грають. Багато ти тямиш. Усьому є межа, ясно? Емір прекрасно знає, коли що йому робити. Може, годі вже про це говорити? Він не став би падати в депресію аж на два дні через якусь наркоманку. Кораю, це ти записав зірку на відео? Ні.
Він знімав документалку, бо комедії йому не під силу. Ви зараз поводитеся, як останні нікчеми. Ви взагалі розумієте, про що мова? Це ж наркоманія. Це болісна тема. Пані Ханде, бачу, ваше співчуття зійшло на нівець. Але хіба це не комедія? Глянь. Поглянь, ну що, схожий на неї? Схожий? Так. Так? Правда схоже? Ти що робиш, Козе? Що ти робиш? Друже, що таке? Ти що робиш? Це підло! Тобі не соромно? Годі, не соромно тобі? Та чого ти? Годі, це підло! Ти чув мене? Заспокойся. Заспокойся, годі. Еміре! Лише погляньте. Вона з нас знущається, взяла і сіла навпроти. Звісно. Вона високо літає. Ще пак. Емір влаштував тут бійку на її честь. Як романтично. Ти мені вибач, Ханде. Та ви поводилися огидно. О, Боже. Ти став таким чутливим. Ця дівчина не дбає про себе, так як ви про неї. Бачиш? Що вона виробляє? Яке зухвальство. Якби я через таке пройшла, якби так осоромилася, я б не наважилася прийти в універ. А що їй робити? Покинути безплатне навчання? Правильно. Я й забула, що вона на гранті. Ох, чогось дуже втомилася. А вже ж нелегко досліджувати життя кумира. Я зараз у душ, тітю Зехра. Якщо хочете, можете забрати журнали. Добре, дитино. Легкої роботи. Дякую, сонце. Де ж він? Ах, донечко. Ах, Феріха, ким ти зацікавилася? Він не вартий твоєї уваги. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не лізь до мене, ясно? Це все ти підкроїв. Давай глянемо. Хай пані Феріха знає, з ким зв'язалася. Упевнена? Ти казала, що сама осоромилася. То й що? Усі вже бачили це відео. Тепер настала черга викладачів. Добре. Уперед. Донесемо інформацію до професури. Давай, надсилай листа. Добре. Тату, а ти бачив мій чорний плащ? Він виріс. А, ти про свого дядька, який носить чорний плащ? Тату, він не носить, він сам чорний плащ. Він виріс. Слава Богу, час іде. Запрошував тебе. Переказував, щоб ти влітку приїхав до нього в гості. Омере, підійди сюди. Візьми гроші. Купи газованої водички. Нарешті собі що схочеш, добре? Давай, малий. Ну, кажи вже. Ти ж для цього його вирядив. Ти в автобусі на мене й не глянув? Не розмовляв зі мною. Я хотів поговорити, перш ніж прийде мама. Що ти хочеш сказати? Тато, що робити? Цих грошей не вистачить. Мехмете, ми потроху частинами все виплатимо. Спершу віддамо те, що маємо. Ми змусили маму плакати. Хто змусив маму плакати, а? Ганьба тобі, та й годі. І як ти думаєш, що я мав робити? Це не чесно щодо мами. Ми віддали землю, вважай, задарма. Ми втратили її назавжди. Задарма? Ми продали тільки одне поле.
але й 10 ділянок було б замало. Іди, іди з моїх очей, або я зараз не втримаюся. Фаріха, зайди до дисциплінарного комітету. Що сталося? На тебе вже чекають. Фаріха Елмаз, ви можете сісти. Приїхали, як бачиш. А чого мені не подзвонили? Рада бачити тебе. Давай, приготуй що-небудь поїсти. А де Мехмед? Пішов кудись. Що з ним сталося? Мехмед, я купив тобі води. А де Мехмед? Він пішов, синку. Відправляй мене по воду, а сам іде кудись. Хай більше ні про що не просить мене. Де Фаріха? Пішла. І це все, що в нас є? Ну і добре. Хай буде так. Дівчата, якщо це відео справжнє, то у нас з вами будуть серйозні проблеми. Повірте, мені дуже соромно. З того, що ми побачили на відео, очевидно, соромитися і вибачатися повинна насамперед Фаріха. Але і тобі не треба було лізти у таку ганебну бійку. Приходьте завтра, комітет має ухвалити рішення. Ти хочеш щось сказати? Мені дуже прикро, що я з'явилася на цьому огидному відео. Але я не хотіла, щоб так сталося. Та, як бачите, я стала жертвою мимоволі. У мене до вас одне прохання. Хай як мене за це покарають. Прошу, не повідомляйте батькам. А ти, Фаріха, хочеш щось сказати з цього приводу? Ні. Це дуже дивно. Твоя ситуація набагато гірша, бо ти через це можеш втратити стипендію. Чортівня. Ніколи б не подумав, що цю бійку викладуть в інтернет. Вона майже тиждень там гуляє. А вони тільки побачили? У цьому інтернеті нічого, нічого не приховаєш. А-а. Чого ви тут стоїте? Ну що? Хотіли, щоб ми пояснили. Мабуть, Фаріха втратить стипендію. Втратить стипендію? То й що? Вона не з тих, кому потрібні гроші.
Тепер вона знатиме, як гнути кирпу і надто високо літати. Але ж з університету її не виженуть. Так сказав сам король ночі. Мене не можна назвати революціонером, мій син влаштує революцію у нічному житті. Відомі люди кажуть, що його син уже працює у батьківській справі, до того ж вивчає управління бізнесом в одному престижному і знаменитому університеті. Цікаво, який університет? Не бачу, щоб ти робила уроки, але щоб дізнатися про Еміра, ти опрацювала купу інформації. Хочу побачити, як ти з'ясуєш, в якому університеті він навчається. О, Аллах! Отут цілковитий провал. Про його університет ані слова. Ні в журналах, ані в інтернеті. Без сумніву, він навчається в чудовому університеті. Хто знає, може цей принц-спадкоємець стане для тебе стимулом, щоб кудись вступити. Феріха зовсім перестала дзвонити. Мабуть, вона знову працює. Дівчині нелегко. Університет, ще й робота. Молодчина. Вранці працює, потім навчається. Звісно, вона виграла стипендію. Мабуть, тому і тримається. Я про стипендію нічого не знаю, але останнім часом вона тримається переважно за бак для сміття. Продали таку велику ділянку за такі малі гроші. Повернулися і почали гристися. Бачиш, Мехмета досі нема вдома. Думаєш, і чого це мене так бісить, правда? Слава Богу, ти сьогодні рано. Якби не прийшла... Але ж прийшла, мамо! Але ж чомусь зла, як чорт. Дуже красиво. Що таке? Піду, поки що зберу сміття. Ні, тату, ти втомився, я сама зберу. Дякую. Феріха? Ану, підніми руки і покажи. Що з тобою? Так, так, це ти. Лара, ти зараз про що? Нічого, просто хотіли упевнитись. Ти дала про чуханки тій дівчині. Я тебе боюся. Бувай. Ти в мене на екрані. Справді? Як ти? Приїжджаю в клуб. Не можу. Треба фільм змонтувати. Зараз ти широким планом. Ти маєш знати, що екран додає тобі 5 зайвих кілограмів. Приїжджай, бо мені тут дуже нудно. Еміра немає. Мабуть, він і досі страждає через Феріху. З ким ти там? Я тут з нашою групою. Приїжджай до нас, давай. Ні, я буду вдома, закінчу роботу. Може, Оскара дадуть. Що з тобою? Звідки така любов до кіно? Ну, добре, бувай. Бувай. Ох, ці жінки, цікаві створіння. Ненавидять одна одну, кос видирають, а потім раптом стають найкращими подругами. Документальний фільм треба знімати про них. А що тут робить цей тип? Що вони затівають? Ханде. О,
Боже, прийшов мій синок. З приїздом, голуби. Привіт, мамо. Я так скучила за тобою. Давно не бачила. Покласти тобі щось поїсти? Помию руки. А вже ж, помий. Вони передали тархану. А ще макаронів. А, ти хотіла гранати. А ще переказували вам усім вітання. Дякую. Хай Аллах їх благословить. Але вони там сумують. Кажуть, що ми рідко дзвонимо, скаржаться, що ми перестали з ними спілкуватися. Вони перебільшують. Не кажи так, доню. Родичі завжди хочуть бути в курсі наших справ. Тоді вони щасливі. Вони завжди хвилювалися за вас. Весь час питали, як там Зехра, як Феріха. Думаю, поки вони хвилювалися, забули про нашу біду. Вони не питали, чому ви продали поле так дешево? Якщо ти поїла, ходімо розберемо, що вони там привезли. Може, ми б зі столу прибрали? Чого б це? Вони нічого не їдять. Він і досі каже, що вони сумують за нами. Це захищає своїх родичів, а мене це бісить. Хочуть, щоб ми частіше дзвонили. Батько твій може і забув ті тортури, а я ніколи не забуду. Ніколи! Ніколи. Я ніколи не забувала, як вони мене мордували, поки я з ними жила. І ніколи вже не забуду. Ніколи. Хочуть, щоб ми частіше дзвонили. Твій батько ніколи не дізнається, скільки я вистраждала через них. Ага, вони за нас хвилювалися. А як же? Де там Зехра? Як Зехра? Вони думають, що стамбульська їжа мене уб'є. Ось на що вони сподіваються. Але не дочекаються, хай їм. А, чорт забирай, не можу розв'язати. Мамо, я сама відкрию облиш. Феріха? Що сталося? Просто лежу. Ти захворіла? Ні, я просто лежала. А. Ти маєш право, моє сонечко. Уже кілька днів збираєш сміття. Ой, які в тебе ніжні ручки. Які ніжні, м'якенькі ручки. Дай Аллах, вони ніколи потім не збиратимуть сміття. Хай інші його збирають. Так. Феріха, я знаю. У твоїй душі живе птах. Він б'ється в твоєму серці. Він прагне на волю. Дай Аллах, він колись полетить. Дай Аллах, хай так буде. Я знала, що твоя доля буде щасливою. Ось тому я і дала тобі це ім'я, і не дозволила давати інше. Я сказала, моя Феріха. Приклала тебе до грудей, моя чиста, світла, чудова дитина. Мамо, годі, я на пам'ять знаю цю історію. Золотий браслет, красуня. Ти примушуєш мене літати, але ж можу впасти. Це неможливо. Хіба материнська молитва дасть тобі впасти? Молися тоді мовчки. Не хочу чути. Мамо, а як не вийде? Це неможливо. Що, як те, що називають золотий браслет, насправді фальшивка? Що робити, якщо твоїй доньці навіть дихати важко? Що, як вона втратить усе, що має? Про що ти кажеш? Що ти втрачаєш? Боже, мамо. Послухай, Феріха. Ти ж знаєш, що це погано? Ти одразу не про те подумала, так? А що мені ще думати? Розказуй. Донечко, у твоєму віці обличчя має сяяти, як діамант.
І люди йтимуть на це сяйво. А якщо раптом злодії вкрадуть це сяйво, ти погаснеш, пропадеш, розумієш? Затям це собі. Уже пізня ніч, а ти мій сон прогнала геть. Ну що, вип'ємо? Так, давай! Вип'ємо. Хай найгірший день буде таким, як цей. Бачу, ти вже святкуєш перемогу. Ще не час святкувати. Головна битва завтра. Ситуація з Фаріхою проясниться і все. А ти страшна жінка. Сьогодні тут класно. Стільки народу. Ха! Не зміг всидіти вдома. Іди сюди. Іди сюди. Що таке? Іди сюди. Відпусти руку. Що ти робиш? А ти, Ханде, взагалі знаєш, що робиш? А? Що ти за людина? Ти розумієш, що ти накоїла? Не кричи на мене. Що я зробила? Ханде, я знаю, що Фаріху підставила ти. Це якась мечня. Ханде! Ти взагалі що собі думала? Це гра? Думаєш, це те саме, що замкнути двері в університеті? Думаєш, це те саме, як збрехати, що вони переспали? Ханде! А? Це наркотики, а не фіглі-міглі! А якби в неї стався серцевий напад? Якби поліція почала нишпурити? Якби затримали за збут наркотиків? Ханде! Ти взагалі хоч розумієш, у що ти влізла? Ти така... Я тебе більше не розумію. Ясно? Ханде, яку я колись знав, сильна, амбіційна, можливо, трохи жорстока. Але вона не обирає легких шляхів. Вона не підробка якась. Вона справжня. Кораю! Не йди. Не кидай мене.